Сьогодні у батьків не завжди є можливість створити ідеальні умови для розвитку дітлахів. Та є багато простих вправ, які допоможуть малечі здобувати нові знання та навички будь-де. Нумо навчатися! Я весь час у пошуку нових цікавих і розвиваючих ігор для дітей. Але для багатьох ідей треба готуватись, шукати реквізит, купляти додаткові матеріали. Підкажіть простеньку гру на щодень, яка може допомагати розвитку дітей без витрати часу на підготовку. Розвиток дитини з найменшого віку є дуже важливим. Саме в наймолодшому віці і до 6 років ми закладаємо фундамент особистості, який починається до народження та триває до дорослості. Ранні враження дитини впливають на якість цієї архітектури, встановлюючи міцний або крихкий фундамент для всього навчання, здоров'я та поведінки, які слідують. Важливо пам'ятати про те, що цей розвиток має бути постійним та систематичним. А для цього важливо мати під рукою кілька простих вправ, які можна зробити будь-де, чи то на прогулянці, чи вдома, чи в укритті. Одна з них – гра «Живе, зростає, літає». Ця гра дуже добре закріплює тему «Живе, не живе» і розширює лексичний запас дитини. Називаючи різних птахів – синички, ластівки, дрозди тощо – дитина не просто запам'ятовує, що є такі тваринки, вона розвиває свій артикуляційний апарат, вимовляючи кожне слово та повторюючи рухи цієї тваринки. Так само і з іншими об'єктами. Загалом, ви можете використовувати цю гру дуже тематично, називаючи групи свійських чи диких тварин, українських чи екзотичних рослин. Ведучий називає об'єкт. Якщо об'єкт живий, треба рухатися. Неживий? Ми будинки. Завмерти. Якщо об'єкт росте, а тут йдеться про рослину чи дерево, підійміть руки вгору. Якщо об'єкт літає, змахуйте крильми. Молодець! Давай 5, Ліна, давай 5. Молодець! Завдяки таким вправам діти не тільки вивчають світ, а й запам'ятовують краще завдяки відтворенню рухів. Класно, що у таку гру можна грати безліч разів, вигадуючи кожного разу різні теми.